Вітаю, вельмишановне товариство! В ефірі «Відвідай ТВ» рубрика «Готуйсь, відвідай». Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати і посмакувати найароматнішою стравою Карпатського регіону. Це, звісно, грибна юшка. Ця страва надзвичайно популярна. І практично кожний мандрівник, який побував у Карпатах, колись та й поштував її. Відразу скажу, що для грибної юшки немає одного єдиного рецепту. Скільки господинь, стільки й різних смаків. Сьогодні я вам пропоную приготувати цю юшку за рецептом гуцулки, яка живе високо у горах. І вона стверджує, що саме за цим рецептом гуцули готували грибну юшку ще задовго до того, як вони дізналися, що таке картопля. Готуватимемо ми її із сушених білих грибів. Ось, прошу, я вже їх завчасно замочила. І зараз я до тих грибочків замочених долью трішки води. І ми будемо їх відварювати. Допоки наші грибочки варяться, ми приготуємо інші інгредієнти. Посічемо дрібно цибульку. А також натремо моркву на дрібній терці. О, грибочки закипіли. Якраз час їх трішки підсолити. Небагато. Часом люблю пересолити. Додати лаврового листочка. Вже приготувала. І обов'язково чорного молотого перцю. Аромат, друзі! Ох, це треба бути тут присутнім. Звичайно, грибну юшку можна готувати з будь-яких грибів. Наголошу, з будь-яких їстивних грибів. Але, як на мене, з білих грибів вона виходить найароматніша. Шкода, що камера не може передати цей запах. Перемішаємо і нехай собі варяться. Сковорідка розігріта. Даємо небагато олії. І обов'язково вершкове масло, яке додасть нашій юшці надзвичайно цікавий присмак. І відправляємо сюди до розігрітої олії і масла цибульку. І до неї ж моркву. Будемо смажити доти, доки наша цибулька не набере такого гарного золотистого кольору. Головне в цій справі не пересмажити. Минула майже година, десь хвилин 55, якщо бути точним. І наші грибочки вже зварилися. Ох, які вони красиві! Отож, я вимикаю під ними вогонь і буду ці грибочки відсіджувати від бульйону, аби вони трішки остигли і я мала можливість їх дрібно посікти. Друзі, аромат такий, що вже збігаються всі мої домочадці. Навіть собака і та прийшла на запах білих грибів. Ага, Белла, ти хочеш білі грибочки? Хочемо білих грибів, ням-ням. Я тобі дам одну порцію. Домовились, так? Так. Грибочки вже трішки охололи, і тепер ми можемо їх дрібно нарізати. Ось який гарний грибний бульйончик в нас вийшов. І ціла тарілочка грибів. Сушених грибів в мене було десь майже грам 100, а гляньте, яка величезна тарілка вийшла грибів варених. Грибна зубка може бути прозора, може бути із сметанкою, а сьогодні ми, власне, будемо готувати її із сметаною. І ми підходимо до найважливішого моменту, коли нам треба буде заварити борошно разом із сметаною. Сковорідка чи пательня вже нагрілася, достатньо гаряча, і ми кладемо на неї вершкове масло. Розтопуємо його і до масла додаємо звичайне пшеничне борошно. Наше завдання зараз буде пересмажити борошно разом із вершковим маслом.
будемо смажити борошно доти, доки воно теж трішки не потемніє, не зарум'яниться і не стане таким трішки золотавим. Люблю цей колір. От тут вже від плити відлучатися не можна. Борошно хоче, аби з ним завжди постійно спілкувалися і не залишали його одного. Отож, ми з ним гарно працюємо, помішуємо його і чекаємо, коли воно трішки потемніє. Бачите, вже борошно міняє свій колір, стало жовтувати. І ще трішки, я гадаю, і будемо його знайомити із сметаною. Ласкаво просимо, знайомтеся, подружіться, не сваріться. І далі починаю все це перемішувати безперервно. Заварюю вже борошно разом із сметаною. Обов'язково на малесенькому вогні. Правильно заварене борошно із сметаною теж додадуть нашій юшці особливий приємний присмак, який сире борошно ніколи не дасть. Подивіться, яку гарну консистенцію ми отримали, заварюючи борошно із сметанкою, і красивий жовтуватий колір. І зараз ми вже вимикаємо вогонь. І зараз в цю масу я поступово буду вводити нашу грибну юшку. Так, трішки, небагато даю, пів кухлика. І починаю все це розмішувати. Вінчиком це дуже зручно робити. Хоча можете, звісно, і лопаткою, як кому зручно. Щоразу ввожу трішечки бульйону і змішую із борошном і сметанкою, яке я заварила перед цим. Поступово вводячи бульйон, я довела всю цю масу до консистенції такого рідкого тіста, як на оладки. І тепер, коли воно гарно л'ється, ми все це переливаємо у нашу кастрюльку, де є залишки рештки бульйону. І зараз ми з'єднаємо докупки всі інгредієнти, і гриби, і підсмажену цибулю разом з морквою. І дамо їм трішки проваритися всім разом, аби вони краще пізнали один одного і подарували один одному свій смак. Пахне як! Запах на всю кухню! Грибна юшка не є складною стравою. Я маю на увазі те, що в неї не входить багато продуктів. Ми не додаємо картоплі, не додаємо макаронних виробів чи круп. Тут лише гриби і овочі. Проте яка насичена і гарна консистенція. Звісно, можна зварити не тільки з білих грибів, а з будь-яких інших, які вам до смаку, та навіть з печериць, які є в кожному магазині. Але колір буде не той і аромат не той. Все-таки білий гриб – це король грибів. Наливаємо нашу зубку, нашу грибну юшку в тарілку. Як же ж вона пахне. Подають її до столу обов'язково гарячою. І при бажанні можна додати трішки зелені. Ось так. Погляньте на цю красу. Аромат божественний. Отож, грибна юшка готова. Сподіваюся, вам сподобався наш рецепт. Смачного. І хай у вас все буде гаразд. До нових зустрічей. Друзі, божественно. Зараз виключаю камеру і все це негайно з'їм.